Всім привіт, мене звати Євген Клопотенко. І сьогодні пропоную приготувати тірамісу, що означає «підійми мене до гори». Але перед тим, як ми будемо готувати цей прекрасний літній десерт, я пропоную зробити розіграш. Я завжди хочу дарувати подарунки і подарую подарунок тим, хто скаже, як ви їли полуницю раніше. Бо хтось каже, що їв з хлібом, полуниця з хлібом. Полуниця зі сметаною. Напишіть свої варіанти і за найкреативнішу, за найцікавішу версію я подарую таку гарненьку, чистеньку футболку. А той, хто просто пише коментар, звичайний коментар, можна не про полуницю, матиме змогу отримати гарні подарунки від мене. Це варення малина з м'ятою і варення полуниця з ромом з мого онлайн-магазину. Ну, тепер, коли ми зробили полуничне пюре, ми в цьому пюре замочимо ось ці такі савоярді, вони називаються. Але ідея в тому, що традиційно замочуються в каві. Але я знаю, що безліч людей перестали використовувати каву, а почали використовувати різні замочувачі, намочувачі. Якось, коротше, це слово треба сказати, але неважливо. І тому я вже також здався, якщо чесно, під тиском, і тому пропоную, давайте зараз в цю полуницю покладемо, власне, савоярді, і нехай вони трішки там розмокнуть. Коли ми вже все зробили, треба відкласти тірамісу до холодильника, щоб воно трошечки так втомилося, так просоталося. Краще на ніч холодильник, і зранку вже можна буде його їсти ложкою, так? Але я вам скажу чесно, в мене ніколи таке не виходило. Я зробив такий і починаю їсти. Я не знаю, хто може витримати оце ніч чекати. Ти зробив і зразу з'їдаєш. Ви бачили, що першу полуницю я чистив. Але насправді, вже, мабуть, другий рік, я зрозумів, що це ж майже як рукола або як базилік. Просто ці хвостики, вони їстівні, вони не гіркі, вони прикольні. Тому, власне, можна їсти полуницю так. Звичайно, в голові таке, типу, що ти робиш, так не можна. Але тут немає нічого шкідливого. Це як петрушка, але без аромату. Тому спробуйте. І не треба більше чистити полуницю. Перші рази буде досить дивно. Але я так крок за кроком почав їсти полуницю з хвостиками. Це вау! У минулому відео був розіграш, і ось ці дві людинки, які тут перемогли, власне. О, ви дуже гарні людинки.